У Вінниці зник 22-річний хлопець. Жінка більше року чекає з полону свого єдиного сина. Школу самостійного проживання для людей з особливими потребами відкрили у Вінниці. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. У Вінниці зник 22-річний хлопець. Востаннє його бачили на міському пляжі по вулиці Гонти 17 вересня. Прикмети: зріст 175 сантиметрів, худорлявої тілобудови, був одягнений у джинсову куртку, білу футболку та сірі штани. Працівники відділу поліції номер 1 Вінницького районного управління просять небайдужих, які мають хоч якусь інформацію про місце перебування хлопця, повідомити на лінію 102. Більше року вона чекає з полону свого єдиного сина. Більше року не чула його голосу. Не бачила, як він змінився, не обіймала. Її Андрій на війні з 2015 року пішов добровольцем. Російську Орду під час повномасштабного вторгнення виганяв уже з Маріуполя. Там сотнями побратимів тримав оборону на Азовсталі і разом з усіма військовими виконав наказ залишити завод. Олена сама переселенка із Запоріжжя. Вона має кімнату у Вінниці, збирає документи, їздить по усім міністерствам, аби прискорити звільнення її сина. Її будинок в окупації, син в полоні. Олена – переселенка із Запоріжжя. Жінка переїхала до Вінниці з початком повномасштабного вторгнення російських окупантів. Бо залишатись в рідному містечку було нестерпно. Півпершого, півп'ятого прильоти, тривоги. Але коли це прилетіло в центр міста, і я тоді там була і наступного дня бачила це все, і будучи неподаліку, знов застала, як в парку, ці сирени і прильоти. Я злякалась. Та Олена розуміла, що це ніщо у порівнянні з тим, що бачить її син. Андрій – добровольець, який з 2015 року став на захист батьківщини у бригаді морської піхоти. Повномасштабне вторгнення російських окупантів зустрів у Маріуполі. Там дислокувалася його частина уже Національної гвардії. І там разом з полком Азов, прикордонниками, морпіхами тримали оборону міста та Азовсталі. Він максимально мене ограждав від всієї інформації. Максимально берів, знаючи, що я буду переживати. Востаннє Олена бачила сина перед великою війною. Їздила до нього в частину у Маріуполь і згадує, яке це було гарне місто до приходу російських терористів. Таке шикарне місто. Мені так дуже подобалась площа, де от ті там голуби. Ми гуляли по Порт-Сіті, ми ходили в кінотеатр. Це було, тоді було так багато снігу. Шикарно. Мені так сподобалось. Про те, що її Андрій разом із тисячами військових тримає оборону Азовсталі, дізнавалась не з новин. Намагалася все почути від рідного сина. Як зв'язку як такового не було. Коли був інтернет, він мені писав. І в основному це були теж плюсики. І я кажу, побачите цей завітний плюсик, що все нормально, я живий. Пару разів я в нього казала, що ми молимося, ми добиваємося, щоб тут теж ця сама екстракція, як вони говорили, це вже як був на Азовсталі. І просто запам'ятала таку фразу, я молюся за нього і зараз. І робила це і тоді, і зараз. Але коли я йому це написала, кажу, синочку, ми за вас молимося, мама, це не працює. І отут такий ступор, виходить, я навіть не знала, от бачу, що він є в мережі, а от що запитати. Андрій ніколи не прощався з мамою, навіть коли були найважчі бої. Він вірив у перемогу, але не очікував, що потрапить у полон до російських окупантів. Є така домовленість, що вони виходять, там не звучало слово «полон», що вони виходять і будуть в Оленівці, вони навіть це знали. Але там була така фраза, що максимум до півроку. Їм так обіцяли. А потім по крихтах Олена почала збирати інформацію про свого сина, бо жодне міністерство та відділ по роботі з полоненими не змогли сказати матері, де її син. У Оленівці бачили його. Він попав в ту групу людей, яких заставляли ексгумірувати могили. Коли він був в Оленівці, його посилали на ці роботи.
Зараз Андрій в якійсь із багаточисленних колоній Росії, де сама мама не знає. І саме за ґратами в окупантів він зустрів уже своє друге день народження та ювілей 30 років. Олена пише листи та ходить на мітинги. Підтримує дружин та матерів таких самих оборонців Азовсталі. Усе для того, аби привернути увагу світу до наших захисників, які уже більше року в полоні та не в людських умовах. Жінка вірить, що знову обійме свого сина. І точно знає, її Андрій після пережитого знову стане на захист країни. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина. У Вінниці майже щодня стаються пориви на трубах через те, що мережі старі та зношені. Нещодавно стався аварійний витік на каналізаційному напірному колекторі, який збирає нечистоти з центру та старого міста. Трубі було понад 60 років і її мали замінити на нову, але з меншим діаметром. Дмитро Кістіон, начальник комунального підприємства «Вінниця-облводоканал» у нашій студії. Вітаю вас. Вітаю. Пане Дмитре, розкажіть детальніше, наскільки серйозною є остання аварія на каналізаційному колекторі, як довго її ліквідовували, та чи вдалося станом на сьогодні закрити вже це питання? Аварійна ситуація, тобто ми оперативно її виявили. Виявили, що це витік на напірному трубопроводі діаметром 600, тобто, як ви наголосили, він від головної насосної станції, яка забезпечує водовідведення центру міста і старого міста. Складність робіт трохи додавала те, що даний каналізаційний колектор забудований приватною забудовою. Тому ліквідувати витік було методом просто розкопки і ліквідації, там, чи відповідно там, бандаж накласти, чи хомут, тобто було неможливо. Тому було прийнято рішення санацію даного каналізаційного колектора, тобто діаметром 500, протяжністю 30 метрів. Роботи сьогодні вже на фінальному етапі. Плануємо сьогодні розпочати його плавне заповнення і випуск повітря. Це вже не перша аварія на каналізаційному колекторі. Лише за останній місяць, якщо я не помиляюся, було їх три. Можете детальніше про них розказати? Так, ми мали ще дві аварії на напірному колекторі діаметром 1200. Він від іншої головної насосної станції каналізаційної. Перший витік вдалося ліквідувати оперативно, так як там був він стальний, а другий витік був набагато складніший, тому що він був вже на залізобетонному трубопроводі, тобто на стику. Для цього фахівцями підприємства виготовляла спеціально, як ми говоримо, її своїми термінами технічними дупельмуфта, яка накладалася на цей стик, герметизувалася, і після цього ми вже його заповнювали, пускали повітря і ставили в роботу відповідно. Чому почастішали випадки аварійних витоків на магістральних каналізаційних мережах міста? І наскільки це небезпечно для вінничан в цілому? Ну, якщо підходити з точки зору, що більшість мереж вже, можна сказати, вийшло в той термін експлуатації, який давали свій час заводи-виробники, то ми маємо таку, в принципі, тенденцію. Але максимально швидко, вчасно, завдячуючи в першу чергу і моїм працівникам, тобто напрямку, який займається експлуатацією і самопливних, і напірних, завдяки їхній праці, тобто вони за останній період, можна сказати, місяць, і тобто, три таких масштабні аварії, вони, можна сказати, по тижню, а то в деяких моментах і більше виконували на них роботи, і бували, що по три дня без відповідного, тобто на місці для локалізації. Але загроза може бути в тому, що не буде тої послуги водовідведення, яку ми звикли, нажав на чи відкрив кран, вода стекла, і споживач, в принципі, не задумується, як вона далі рухається. А шлях її такий не маленький, вона самопливними колекторами доставляється до насосних станцій, насосні станції вже перекачуються напорними трубопроводами на очисні споруди каналізації. Дякую. Дякую. Дмитро Кістіон, начальник комунального підприємства «Вінниця-облводоканал», був у нашій студії. Інформаційний простір для переселенців, а також студентів з Озівського професійного аграрного ліцею відкрили на базі тамтешнього гуртожитку. Саме цей навчальний заклад з перших днів повномасштабної війни прийняв сотні переселенців. За підтримки міжнародних фондів придбали усе необхідне для проживання у гуртожитку та роботи в інформаційному центрі. Це ліжка, кухонні столи та стільці, шафи для зберігання посуду.
В інфопросторі облаштовані робочі місця з ноутбуками, навушниками, принтерами, настільними лампами, письмовими столами та офісними стільцями. Також працює якісний і швидкісний інтернет. Створення даного центру дозволить дітям навчатися виконувати домашні завдання онлайн та проводити дозвілля за переглядом фільмів. Дорослі також можуть проводити час у просторі, використовувати техніку для роботи чи навчання. Відкриття інформаційного простору на 10 робочих місць, які мають відповідні ноутбуки з ліцензованим програмним забезпеченням і офісом, мишки, навушники, багатофункціональний пристрій, який дає можливість і зробити копію, і роздрукувати документ, можливо, і відсканувати його. Це все для того зроблено, щоб внутрішньо переміщені особи більш комфортніше мали можливість проживати, зважаючи на те, що вони змушені ховатися від війни, шукати прихисток в більш безпечних територіальних громадах тут, на відносно мирній території України. Приготувати обід, випрати власний одяг, купити в магазині продукти на вечерю, розрахуватися за проїзд. Для деяких людей з інвалідністю це справжні випробування. Тому у Вінниці створили школу самостійного проживання, яка вчить молодь з психологічними та інтелектуальними порушеннями жити не окремо, а в суспільстві. Впевнено, як звичайна людина, яка здатна без сторонньої допомоги виконувати побутові дії. Шестеро молодих людей за 30 днів проживання у школі без батьків та рідних мають освоїти навички самообслуговування. Я хочу горілку. Молодець. Владу 18, і у нього вже шосте заняття з логопедом. У хлопця синдром Дауна і у школі самостійного проживання він вчиться чітко вимовляти слова, аби навколишні могли його почути і зрозуміти. Він спішить на заняття, прям біжить на заняття, і він почав гарно вимовляти речення краще, почав краще вимовляти слова чітче, тому що він, коли прийшов взагалі, він дуже погано розмовляв. А це Максим. Йому 22, і нещодавно у нього з'явилася мрія – стати кулінаром. Сьогодні він приготував вінегрет, а після закінчення школи планує вчитися готувати напівфабрикати на продаж. Ти раніше не готував, а зараз вже… Ну, я вже навчився. Вже. А що ти можеш приготувати? Вінегрет, суп, борщ. У школі самостійного проживання вчать молодь з психологічними та інтелектуальними порушеннями готувати їжу, прибирати, прати одяг, робити покупки та планувати власний бюджет, аби максимально зменшити залежність цих людей від оточення. На базі реабілітаційної установи створена транзитна тренувальна квартира, яка включає в себе це ванну кімнату, спальні кімнати та кухню. Завдяки донорам кухня облаштована всіма необхідними меблями, побутовими пристроями, такими як холодильник, пральна машинка, варильна поверхня. Школа самостійного проживання – це частина масштабного проєкту, який спрямований на покращення умов реабілітації людей з інвалідністю, особливо тих, хто постраждав від війни. Це проєкт «Нова якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині». Вона реалізується за підтримки програми розвитку ООН, за підтримки урядів Республіки Німеччина і Республіки Корея. В рамках проєкту передбачено кілька складових. Школа самостійного проживання, школа цифрових навичок для людей з порушеннями зору, школа мобільності та орієнтування у просторі. Це проєкт, який націлений на те, аби люди з обмеженими можливостями могли отримати якісну реабілітацію і право жити без бар'єрів. Людмила Левченко, Владислав Гуменюк, телеканал Вінниччина. 150 велосипедистів з усієї України подолали 52 кілометри заради Збройних сил України. У Вінниці пройшов велозаїзд «Закрутка по Вінницьки 2023». Через пандемію та війну «Закрутку по Вінницьки» кілька разів відміняли, але цього року захід таки провели, бо збирали гроші на потреби ЗСУ. Стартували спортсмени в агрономічному, фініш був на Вінницьких хуторах. У нас у студії організатор змагань Олександр Царевський. Вітаю вас. Доброго дня. Жодного разу не відміняло, зразу ремарочка, змінювало просто формат. З самого початку закрутка планувалася як марафон, який дає можливість проїхати учасникам з нуля комфортно 100 кілометрів, спробувати свої сили і таким чином війти у велоспорт. І тим, хто захоплюється велосипедом взагалі.
І за пандемією ми проводили у форматі командної гонки. І з початком повномасштабки ми провели в 2022 році індивідуальну розділку. Цього року в нас теж була не групова гонка, в нас була парна гонка. Це формат такий спрощений, він дозволяє менше залучати людей на перекриття. Не треба так багато машин на супровід. Ну, воно простіше з точки зору перекриття і організаційних якихось моментів, але трохи складніше в плані суддійства і виведення результатів. Зрозуміла. Дякую, що поправили. Розкажіть загалом про змагання. Наскільки важко організувати такий захід у період війни? Після того, як ти займаєшся волонтерством, то це взагалі як... Ну, жартую. Ні. Насправді, організаційних моментів набагато більше, тому що потрібно враховувати купу факторів, які до війни ти взагалі про які не задумувався. Це починаючи від медиків, які зараз в основному задіяні на еваки або на лікуванні поранених і перевезенні поранених. Закінчуючи тим, що не вистачає тої самої Нацгвардії для повного перекриття траси чи екіпажів поліції. Тому в цьому саме обрали такий формат, що це буде парна гонка, де вимагається часткове перекриття. От, скорочений маршрут самої дистанції, тобто не 100 кілометрів повних, а 52 кілометри. І він проходив в основному другорядними дорогами. Яку суму коштів вдалося зібрати? Фіналізували, вже чекаю рахунок, від Січі 71 820 гривень. Це 126 турнікетів Січі. Надалі плануєте влаштовувати такі змагання? Ну, 10-й ювілейно, як би не провести. Тобто третій вихідні вересня будемо запрошувати. Тобто невдовзі знову чекаємо. Третій вихідні вересня 2024 року. 24-го року, тобто ще рік. Ще рік. Раз ще на рік можна. Дякуємо вам. Дякую вам за запрошення. Олександр Царевський, організатор змагань «Закрутка по-вінницьки 2023», був у нашій студії. Це вся інформація на цю мить. Бережіть себе та своїх близьких. Хай будуть лише хороші новини.